Є, так? Отже, Ірина Комарова запитує: «Об'ясніть, пожалуйста, чому немає підтримки молодим спеціалістам, які приходять працювати в школу?» Я знову ж таки хочу відповісти пані Ірині в тому, що ми розроблюємо зараз програму, яким чином залучити молодого спеціаліста в школу. Інше питання, ми зараз працюємо з сільськими селищними головами для того, щоб надати молодому спеціалісту, молодому вчителю, ну, для прикладу, проживання в сільській місцевості. Тому що дійсно в сільській раді є дуже багато приміщень, які не використовуються, або домів, які не використовуються. Окрім того, ми залучаємо до цього питання ще бізнес, тому що кожен з нас, як з батьків, хоче для того, щоб дитина отримала краще навчання і кращу для себе умови навчання. Крім того, ми зараз ще працюємо над тим питанням, наприклад, якщо молодий вчитель приходить в сільську місцевість і знімає якусь квартиру або якусь будівлю в сільській місцевості, щоб господарям, наприклад, можна було компенсувати за комунальні платежі в рамках проживання цього молодого спеціаліста. І одне головна відповідальність, ту, яку ми беремо перед молодим вчителем, це забезпечити його навантаженням. Якщо навіть сьогодні до нас звертаються вчителі, ми готові їх забезпечити і навчанням, і навантаженням, і готові забезпечити їх навіть місцем проживання. Інше питання. Тарас Бузак запитує мнення начальника управління образування, чому результати ЗНО у херсонських випускників такі слабі. Моя особиста думка, що, по-перше, ЗНО питання, вони постійно удосконалюються, постійно вони ускладнюються, їхній стан, їхній рівень, і не можна, наприклад, порівнювати один рік з іншим. Наприклад, минулого року у нас було 36 осіб, які здали на 200 балів. В цьому році їх лише двоє. Але питання щодо підготовки ЗНО і до викладання, наприклад, в школах, стоїть паралельно, тому що якщо слідувати логіки, що ми маємо готувати лише до зовнішньозалежного оцінювання, то в такій справі ми в 11 класі викладали лише 4 предмети, по яким здають ЗНО, а решту ми взагалі не викладали. Тому питання ЗНО, воно має бути йти паралельно. Я згоден про те, що і ми зараз коригуємо навчальні програми для того, щоб, по-перше, надати можливість дитині під час навчання вже в 11 класі нам пробувати здавати певні теми у вигляді ЗНО, для того, щоб, в першу чергу, готувати психологічно його до тестування. Це з одного боку. З іншого боку, ми намагаємося зараз коригувати програму таким чином, щоб в 11 класі, окрім вивчення нових тем, була повторюваність тих тем, які починали вивчати з 5, 6, 7, 8, 9 класи, для того, щоб дитина мала змогу акумулювати свої знання. І третє питання, якраз для пана Тараса, можу сказати одне. Якщо він побачить результати опори, яка проводила незалежний моніторинг, який показує, що на превеликий жаль до питання зовнішньозалежного оцінювання наші випускники починають, як правило, готуватися лише за місяць. Але я пропоную всім випускникам готуватися, починаючи вже з 1 вересня, для того, щоб могли здати ЗНО і вступити до наших вищих навчальних закладів. Інше питання від Тараса Бузака. Когда начнут увольнять глубоких пенсионеров с административных должностей в учебных заведениях области? Тут питання можна розглянути в двох характеристиках. З точки зору законності ми не маємо права звільнити, бо це є порушення прав людей на працю. Згідно Конституції України, кожна людина має право на працю, незалежно від віку, раси, віросповідання і решта. Але питання щодо іншого, да, щодо там глибоких пенсіонерів, то пан Тарас має знати і розуміти, що, наприклад, в багатьох сільських населених пунктах, на превеликий жаль, пенсіонерів просять прийти до школи, тому що не можуть знайти молодого фахівця, який би мав би бути директором школи або завучем школи. І поряд з цим я запрошую пана Тараса до Каланчатського району, де є директора шкіл, яким 26-27 років, які молоді, які перспективні, які хочуть працювати. І це якраз є той яркий приклад, до якого я можу продемонструвати пану Тарасу. Наступне питання. Ваше ставлення до поборів в школах, чи можна перейти виключно в безготівковій оплаті благодійних внесків? В перспективі, чи зможе українська освіта взагалі відмовитись від батьківських грошей? Задає Володимир Косюк. Отже, пане Володимире, хочу сказати таким чином. Моє відношення до поборів школи завжди є негативним. Ми не можемо превращати школу в конвертаційний центр, до якого батьки приходять і оплачують за якісь послуги.
Тому що в такому випадку втрачається цінність того, що є в школі, а саме навчання і формування принципів і цінностей у молодого покоління. З одної точки зору, з іншої точки зору, ми маємо для себе розуміти, що той бюджет, який є на сьогоднішній момент, він не дозволяє школам, наприклад, здійснювати поточні ремонти. Тому питання, якщо міська влада, місцева влада, районна, сільська, селищна хоче допомогти школі і не перекладати це на плечі батьків, то ми тільки за і тільки супер, давайте, виділяйте кошти з місцевих бюджетів. З іншої точки зору, я нагадаю для всіх, хто нас буде, хто нас бачить, ми заборонили будь-які побори в школах. Якщо це, якщо хтось із батьків хоче це зробити, то це пора робити в цивілізаційній формі. В кожній рахунку, в кожній школі відкрито свій рахунок для благодійних пожертв органах казначейства. Тобто, якщо хтось із хоче з батьків допомогти, він має взяти номер рахунка і перерахувати кошти в органи казначейства, де за допомогою акумуляції цих коштів на рахунку можна закуповувати будь-що, якщо це бажають потрібне для батьків, батьків класи. Але, повторюсь, лише в безготівковій формі і лише на рахунки органів казначейства. Більше?